Додаткове обладнання для обліку газу повинні встановити підприємці до кінця травня. Такому нововведенню абоненти «Закарпатгазу» аж ніяк не зраділи. За роз'ясненнями прийшли до Мукачівського відділення приватного акціонерного товариства. Просять приватних підприємців придбати за свій рахунок GPS-модеми для обліку газу, як вони говорять, у реальному часі. На сьогоднішній день ця послуга, цей модем коштує біля 5 тисяч гривень. До нього ще необхідні сім-карта, інші, значить, акумулятори і прочі розходи, які, ну, якби для нас, приватних підприємців, не дуже потрібні. Підприємці кажуть, встановлення такого обладнання для них додаткові витрати і до того ж немалі. Не розуміють, чому «Закарпатгаз» не може зробити це за власний рахунок. Хто буде обслуговувати ці модеми? Це знову перекладуть на підприємця, який буде, що би то не робилося, цей підприємець має цю послугу, яку йому нав'язали, має перекласти на товар, правда? І знову це приведе до здорожчання товару, послуги будь-якої. Таку реакцію підприємців в «Закарпатгазі» розуміють, втім, кажуть, змушені виконувати постанову НКРЄКП. У 2015 році Національна комісія, яка здійснює регулювання у справах енергетики і комунальних послуг, НКРЄ, прийняли постанову про затвердження Кодексу газорозподільних систем, де вони зобов'язали цією постановою, що власник вузла обліку газу повинен облаштувати свої лічильники засобами дистанційної передачі даних. Саме останній споживач категорії, які беруть менше 10 тисяч метрів кубічних природного газу в рік, повинен облаштувати лічильник до 27.05 поточного року. На підприємстві кажуть, з повною процедурою встановлення обладнання можна ознайомитись на офіційному сайті «Закарпатгазу». Це додаткова складова до лічильника газу, яка буде передавати оцю інформацію. В Україні вводиться добовий баланс газу, і на 7 ранку, це є контрактна газова година в Україні, ми повинні мати інформацію по кожному споживачу, скільки спожито природного газу за вчорашній день. Необхідність своєчасного облаштування засобами дистанційної передачі даних для непобутових споживачів – вимога Кодексу газорозподільних систем. Пояснили в «Закарпатгазі», за чий рахунок повинно бути встановлене обладнання. Тут регламентовано чітко, хто є власником вузла обліку газу, той повинен закупити це обладнання, встановити відповідно до процедури, яка передбачена в 10 розділі цієї постанови. Якщо власником є оператор, оці всі сучасні після 2013 року є моменти, коли оператор ставав власником вузла обліку газу, то оператор забезпечує. Ми за свої кошти облаштовуємо тільки населення. На даний момент близько 150 таких споживачів категорії населення в Ужгороді і Мукачеві ми вже облаштували за свої гроші для ведення цього добового балансу газу. Тож у «Закарпатгазі» наголошують, заходи з облаштування засобами дистанційної передачі даних мають бути виконані у чітко визначені документом строки – до 27 травня 2018 року.